Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, яку ми зараз маємо ситуацію на фронті, зокрема по вашій спеціалізації, ви як артилерист, чи змінилося щось за останній період, бо розуміємо, що режим економії був присутній, дефіцит відчувався, зараз снаряди почали приходити вже? Відповідаючи на ваше запитання, хотів сказати, що логістика так чи інакше відбувається. Ми чітко розуміємо нашу відповідальність про те, що ми не можемо лишати, в принципі, гармати без снарядів і наших побратимів з піхоти. До речі, вчора був день піхоти без прикриття. Тому контрбатарейна дуель, контрбатарейна боротьба – це є одним з найбільших пріоритетів артилерії сил оборони. Коли ворожа гармата починає стріляти, ми маємо робити все, щоб якомога швидше погасити вогонь ворожої гармати, подавити ворожу гармату і далі знищити ворожу гармату. Тому хотілося б набагато більше боєприпасів, хотілося б набагато більше вогневої потужності, щільності вогню, тому що щільність вогню – це те, що дозволяє переважати ворога, переломлювати ворога. І для того, щоб звільняти наші території, звільняти наших громадян, українців з окупації, з рабства, звільняти наші території і знищувати окупантів, нам треба перевага вогневій потужності. Тому боєприпаси використовуються, цілі відпрацьовуються, але в першу чергу я хотів би сказати, що треба ще більше, набагато більше, адже у ворога є перевага як в кількості гармат, так і в кількості боєприпасів. Вони можуть дозволяти собі фактично бомбардувати ближні і дальні тили, засипати мінами, засипати снарядами, засипати керованими авіабомбами, тобто застосувати весь спектр тих боєприпасів, якими вони володіють. Пане Володимире, ну і щільність вогню – це те, що не дозволяє ворожій піхоті навіть голову висунути з окопів, тому, зрозуміло, це дуже важливий фактор. І ще одне, про що хотілося поговорити. Чи можете поділитися, з чим ви працюєте особисто? Це якась техніка радянської гощовиробництва, чи вже західне озброєння? І в чому перевага в контрбатарейній боротьбі? Чи присутня вона? Наскільки ефектно працюєте? От чи можете ви про це розповісти? Ну, я можу розповісти тільки частково, тому що все ж таки конкретувати це з метою безпеки не можу, але з чим працюємо, це дійсно і західні, загалом сили оборони працюють і західними зразками, яка технічні характеристики, яких є, і це відкрита інформація, в принципі, про те, що заявляють наші союзники, партнери, західні країни, про те, чим вони допомагають. Це є озброєння з набагато кращими технічними характеристиками, точністю, кучністю, площею, яку накриває снаряд, влучністю, дальністю, швидкістю наведення, автоматизацією. Ну, можемо говорити і впевнено стверджувати, що західне озброєння створене для того, щоб точково знищувати ворога і виконувати конкретну військову задачу, яка виникає, яка є необхідність під час розрахунку. Радянське озброєння, яким окупанти воюють, воно створено фактично для масовості. Вся доктрина радянської імперії побудована на тому, що вони хотіли передавити, задавити, закидати м'ясом, задавити масовістю на один. Ну, грубо кажучи, навіть під час виробництва танків, під час комплектації танками радянська імперія, ця тюрма народів, фактично готуючись до Третьої світової війни, прекрасно розуміла, що має бути десятикратна перевага в танках, на один західний танк має бути 10 танків московських. І прекрасно розуміли, що один навіть надсучасний західний танк, він не зможе справитися з 10 одночасно просто гарматом на колесах, які їздять, стріляють, стріляють, не їздять, не їздять, але не стріляють тощо. Але повертаючись до відповіді на ваше запитання про те, якими зразками артилерії користуються і, в принципі, які присутні на фронті, хотів би з іншої сторони, знаєте, таке але сказати, що використовуються активно мінометні системи 1937-1938 року, які навіть зараз доволі сильно показують свою ефективність. І, на жаль, ворог теж ці системи активно використовує. Але
ми чітко можемо розуміти, що навіть зараз і на початку повномасштабного вторгнення використовувалися на фронті і, на жаль, з обох сторін і системи піхотного озброєння ще більш старіші, на кшталт кулеметів «Максим», які теж, знову ж таки, показують певну свою ефективність, певні ніші. Головнокомандувач Олександр Сирський побував на фронті, був там 2 дні, відвідав, зокрема, частини ЗСУ, які тримають оборону на Покровському та Хураківському напрямку на Донеччині. За його словами, саме на цих напрямках російська армія сконцентрувала головний удар. Наскільки ми нині готові стримувати цей удар? Чи ми досі в очікуванні американської зброї? Я сподіваюся, що наші побратими роблять все можливе. Не кожна бригада, кожен підрозділ, кожен військовослужбовець, кожен герой України, герой, солдат робить все можливе на своїй ділянці, на своїй в своєму секторі для того, щоб максимально стримувати ворога. Але ми чітко і розуміємо, що найбільшою цінністю це життя є кожного українського, знову ж таки, солдата, кожного українського героя. Тому сили оборони тримають активну оборону, динамічну оборону, і в цих умовах першочергова задача – це перемелювати той наступальний потенціал, ті штурмові групи, як малі групи піхотні, тобто по декілька штурмовиків, найманців, орків, так і великі угруповання, якими вони намагаються пробувати просуватися з використанням техніки, з використанням танків тощо. В більшості випадків оркам нічого не вдається, ці групи, як малі піхотні, яким вони намагаються скритно висуватися, так і великі якісь групи застосовують з технікою, там з десятками і десятками одиниць техніки, вони виявляються і доволі часто навіть не доїжджають, не доходять, не встигають накопичитися навіть на свої території орки, навіть на тимчасово окуповані території дійти до свого нуля, тому що це ж таки і артилерія, і інші вогневі засоби, і FPV-дрони, і ударні БПЛА розбивають всі ці угруповання, і ворог несе величезні втрати, і ті втрати, які ми бачимо щодня в зведеннях, то є дійсно ті втрати орків в тих спробах просуватися, які вони щодня здійснюють на багатьох і багатьох точкових ділянках, напрямках Східного фронту та й загалом лінії розмежування. Пане Володимире, щодо дій окупанта, скажіть, будь ласка, за останній період, можливо, помічалося щось незвичне, нестандартне, до яких рішень вони все-таки приходять? Тому що ворог вчиться, безумовно, це зрозуміло, але серед останнього, щоб навести вас, можливо, на якісь думки, пригадується ось ті гаражі на гусеницях, як називають, танки, якими захищають від FPV дронів. Зараз вже до них мінні трали почали чіпляти, от щоб максимально якось, ну, безпечно намагатися принаймні їхати. От щось подібне пригадується вам? На жаль, ворог активно вчиться, щодня вчиться на своїх помилках, активно розвивається, намагається доганяти сили оборони в сенсі в царині технології використання і безпілотних систем, і РЕБів, і радіоелектронної боротьби, і розвідки, і систем зв'язку, і систем інтернету тощо. Тому не можна ні в якому разі недооцінювати ворога, не можна недооцінювати здатності ворога вдосконалюватися. На жаль, ворог, знову ж таки, застосовує різні такі ноу-хау, як ви дійсно зазначили. Вони намагаються створювати хибні цілі, і інші засоби, скажімо так. Але в більшості я не можу просто називати те, що ворог робить, з точки зору того, що це може певним чином нашкодити. Абсолютно розуміємо. Пане Володимире, напередодні дуже багато ми говорили про ймовірний контрнаступ України у 2025 році, відштовхуючись від слів радника президента США з національної безпеки Джейка Салівана, який говорив, що за допомогою американської зброї, американської підтримки, такий сценарій цілком ймовірний. Що ви думаєте з цього приводу? Кожен українець, кожен доброволець, кожен той, хто зараз перебуває у війську, не хоче все життя воювати. І ми чітко розуміємо, що війну треба закінчувати українською перемогою, якомога швидше звільняти всі території України, звільняти всіх людей, українців, громадян України, які зараз знаходяться під окупацією, фактично в рабстві. І це є, ми хочемо жити спокійно, як і будувати українську мрію,
українське щастя на своїй землі, на своїй Богом даній землі. Тому чим швидше ми звільнимо всю нашу територію, чим швидше ми викинемо ворога з нашої землі, чим швидше ми змусимо ворога відповідати за ті злочини, за ті трагедії, які він приніс на нашу землю, зустрічати тою помстою ворога, тим швидше ми зможемо спокійно жити і розуміти. Я не хочу підтверджувати чи спростовувати, чи казати про наші шанси в 2025 році, тому що наша задача в першу чергу є зберегти нашу державність, зберегти нашу країну і нашу націю, але чітко розумію, що в першу чергу наша перемога, вона, по-перше, неодмінно буде, а по-друге, це перемога, коли буде знешкоджений ворог і звільнена вся Україна.